Театр, як ліки. У Дніпрі діти з синдромом Дауна та ДЦП готуються до різдвяної колядки. Для особливих акторів театральне мистецтво – це частина реабілітації та соціальної адаптації. У цьому переконалася і наша Олена Мандалюк. Це вистава «Бути самим собою». На сцені діти з особливими потребами та звичайні актори. Ідея створити інклюзивний театр належить батькам особливих дітей. Нині він єдиний в області, де навчають акторського мистецтва малечу із синдромом Дауна та ДЦП. Тут я приобрел нових друзів, у мене нові емоції, у мене нові ролі. Я освоював дуже багато ролей, таких, яких у мене в житті ніколи не було. Наприклад, зараз я кузнец Вакула. В Бременській історії я був розказчиком, в «Чайці» я був мудрою чайкою, а ви самим собою – я принц. Зараз у театрі близько 30 акторів, наймолодшому – 6 років, найстаршому – 34. Ми працюємо над диханням, над артикуляційним апаратом, ми поємо, ми ставимо голос. І від цього відбувається краще мислення, скажімо. Далі – роль. Її треба вивчити. Необхідно запам'ятати, хто за ким виходить, із-за куліс. Да? Тобто ми розвиваємо пам'ять. Далі, ребенок понимает, что человек, да, ребенок, он понимает, что такое выдержка. Євген Тильний водить до інклюзивного театру 11-річного сина Тимофія. Стал больше раскрепощенный, стал, ну, то есть для него театр это, он ждет этих дней, ждет тренировок, концерт это вообще более, наверное, ответственный стал. Ну, очень любит театр, очень. А це вже студія, де діти завчають ролі та влаштовують репетиції. Хороша, я хороша, ну просто чудо, как хороша. Да правда? Да правда ли это? Чудная девка. Да хвастовства унимала. Сейчас стоит, глядит на себя в зеркало и не наглядится. Да еще и хвалит себя вслух. Це вже четверта вистава інклюзивного театру. Батьки особливих акторів пересвідчилися, їхні діти можуть дуже багато. Для наших ребят вот через такую трудотерапию они получают новые навыки, например, шитье для девочек, да, для мальчиков это столярное дело, ну, у многих таких там валяние шерсти, лепка из глины, ну, то есть это вещи, которые, в принципе, они развивают моторику, они, ну, как бы развивают усидчивость, ну, помимо того, что это просто интересно, это творчество, вот, ну, и также они, как бы, ну, помогают ребенку планировать свой труд, работу, ну, это позволяет отримати професію в майбутньому. Уже наступного року батьки та керівництво театру хочуть організувати справжній центр інклюзивної творчості. Із приміщенням їм допомогли спонсори, зараз шукають кошти, щоб зробити в ньому ремонт. Олена Мандрюк, Іван Біленко, подробиці телеканал Інтер, Дніпро.